утаємничені труками. Де вони стоятимуть та скільки їх буде – таємниця. Куди ви так летіли? Летіла 100 км в час, а не летіла. То на 50 км перевищила. Ну, заплачу 500 гривень. Але ті, що є, вже наколядували 2 300 000 штрафів з водії. Боксер у рясі. З матами накинувся на мене та наніс удар в обличчя. У столиці скандал. Священник виявився знавцем добірних матюків та неабияким майстром рукопашного бою. За нею майбутнє, без неї нікуди. Ударна безпілотна авіація. Купувати чуже вже готова чи виробляти своє? Який з варіантів доцільніший для України? П'ятниця, 16 листопада, сьогодні, 18:15, саме цієї миті в українській столиці. Напад на прикордонників зухвалий, станом на тепер безкарний. Дизельний протест набирає обертів у Франції та надруковане житло масового споживання. Така нині реальність. Добрий вечір, спецскор щойно стартував на 2+2 з повідомленням, що вони незаперечно варті вашої уваги. Зловмисника, який на авто збив прикордонника та втік, розшукують на Закарпатті. Це сталося на українсько-румунському кордоні біля пропускного пункту Ділове. У цей час на румунському боці затримали саме контрабандистів із пакунками цигарок їхнього спільника. Українська сторона заскочила поблизу річки Тиса. Чоловік був у гідрокостюмі, при собі мав валюту на приблизно 400 тисяч гривень. Поки з'ясовували його особу, на місце під'їхала Ауді на іноземних номерах. Кермувальник вимагав звільнити затриманого чоловіка. Коли ж прикордонники відмовили, погнав авто просто в бік керівника пропускного пункту. Машина не лише збила офіцера, а й проїхалася по ньому. Зловмисник утік. Його пошуки результатів поки що не дали. Прикордонників перевели на посилений варіант несення служби. Якщо виникатиме загроза їхньому життю, попереджають, використовуватимуть зброю. Тим часом за життя збитого офіцера нині борються лікарі. Він у вкрай тяжкому стані. Особа ймовірного злочинця встановлена і відбуваються його пошуки. В результаті цього прикордонник отримав дуже важкі травми. Його було прооперовано. Наразі він перебуває в комі. Глухий кут. Потерпілі від вибухів під Ічною досі живуть в аварійних будинках. Усе тому, що їм не можуть просто знайти відповідне, схоже на їхнє якісне житло. Люди хвилюються, що допоки шукають їм хати, настане Новий рік і бюджетні кошти просто заберуть назад, як невикористані. До цієї проблеми на Чернігівщині нині ще й навалило снігу. Як виживають люди біля атакованого диверсантами військового арсеналу? Алла Хоцянівська розповість. Не доїхали. Посеред лісу, у кучугурах тупцюють дітлахи. Вони їхали з Ічнянської школи додому. Це 15 кілометрів засніженого шляху. Але автобус заглух. Не замерзли, ні? Ні. Дітям весело, от водій Володі терпець уривається. Часто таке трапляється? Звісно, час. У нас механік є, він автобуси не перевіряє. Другий автобус розвернеться, забере дітей, а я буду щось робити. Раніше учні до школи ходили пішки, але під час вибухів на військовому арсеналі будівлі добряче дісталось. Ось дивіться, це було два класи, тепер один. Сінку викинули. Директор каже, державних коштів на відновлення не витратили ні копійки. Поки що ремонт проводять благодійники. Державні гроші зависли в районі. Що треба ще 47 вікон поставити, двері треба ставити. Треба, ну ви ж бачите, оце все, воно ж що грязне, що воно обірвати. Роботи не початий край і у військовому містечку. Нам туди зась військовий об'єкт. Який вигляд мають домівки, жителі показують на фото. Це я в себе в квартирі фотографувала, це все пленкою забито. Майже 1000 мешканців мерзнуть у квартирах. Вікна та дах у більшості багатоповерхівок досі обтягнуті плівкою. У спальні ми живемо, бо більш-менш вікно вціліло. Натоплюємо каміном, батарея одна. Живемо в одній кімнаті. Наче в тюремній камері. Міноборони кажуть, так швидко зробити все фізично не можуть, але обіцяють за кілька тижнів завершити основне. На це виділили 24 мільйони гривень. Бабі Шурі вікна хоча й поставили, але з хати пропонують з'їхати, бо вона стала аварійна. Потолок провісший, бачите, це ж ця трещина.
Господиня готова мінятися лише на рівних умовах. Окрім хати, у неї чимала земельна ділянка. Мені сказали в райдержадміністрації, що такого житла, як у вас, ми не надамо. Тому що воно дуже дорого стоїть, таке житло вічне. А таку розвалюху, як це є, як вони мені дадуть, я ж теж не собираюся брати. У мене 5 сараїв. Що буде з двома десятками аварійних будинків, вирішують на засіданні штабу. Емоції зашкалюють. Так вони 90-го году дом, а тут 30-го году дом. Мені 500 дали, а там проти 400 дали. Є разниця? Як ви оцінюєте? Грошових компенсацій не буде. Людям пропонують єдиний варіант – передати аварійні будинки в комунальну власність. І з ними державі відходить і земельна ділянка. Потерпілим натомість обіцяють купити нове житло. Я там 30 років, він зі своїм сином, він продовжує. Садив там сади, орехові, працював там кожну суботу, воскресенье. І от це від мене хочуть забрати. І поки люди сваряться з чиновниками, спливає час. У нас часу дуже мало, я не представляю, як ми використаємо ці кошти, і як ми проведемо ці роботи, скільки домів ми успіємо приобрести. 100 мільйонів гривень, які виділила держава на ремонтні роботи та купівлю осель, треба освоїти за місяць, якщо ж підхожого житла люди не знайдуть. Гроші держава забере назад. Алла Хусінівська, Максим Шинкаренко, Спецкор 2+2. Віражі на трасі через економію на шинах на Дніпропетровщині. ВАЗ на літній гумі влаштував дорожню транспортну пригоду. Під час руху на слизькому шляху авто занесло, воно виїхало на розділовий газон, а далі вилетіло ще й на зустрічну смугу. Там саме їхав Нісан, якому в бік і врізалися Жигулі. Сила удару була такою, що іномарка пролетіла за 200 метрів. Водія врятували подушки безпеки, його шпиталізували з черепно-мозковою травмою. А от ВАЗ, хоч і зім'яло вщент, на кермувальнику і винуватці ДТП ні подряпини. Чому він мчав підмерзлою трасою на літній гумі, копам пояснити не захотів. Убивча стихія, щонайменше десяток життів, вже забрав циклон Гая, який налетів на південь Індії. Основний удар там припав на узбережні райони штату Тамілнад. Вітер зі швидкістю під 100 кілометрів за годину ламав дерева та рвав дроти. Саме через падіння дерев та ураження струмом загинуло найбільше людей. Уникнути більших жертв вдалося лише завдяки вчасній евакуації. Перевезли до безпечних місць під 80 тисяч. У штаті закрили школи. Рибалкам заборонили виходити в море. На узбережжі Бенгальської затоки такі потужні тропічні циклони формуються доволі часто. Але найсмертоноснішим в історії Індії став циклон 99-го року. Тоді загинули 15 тисяч людей. Ледь не збив людей на тротуарі, а вийшовши з автівки, ще й почав погрожувати у столиці конфлікт. Автодорожнього гатунку із релігійним присмаком, бо сипав погрозами саме священник. Після того, як йому завадили об'їхати затор по пішохідній доріжці. Як виявилося, ще рік тому той самий душпастер уже збивав пішоходів, але слідчі тоді його не знайшли. Знімальній групі спецкору поговорити з людиною в рясі вдалося. Відео зі скаженим автомобілем, який женеться тротуаром, зафільмували столичні активісти руху. Зупинилося. Вони проводили виховну роботу, змушували водіїв, які об'їжджають затор по пішохідній доріжці, розвертатися. Ми вже писали прощання, так би мовити, да, і бачимо, що він летить. Хлопці намагалися зупинити авто, але воно на швидкості оминуло їх і лише після удару ногою по ньому зупинилося. Вийшов з машини і почав йти до нас. Я зірвався трошки, почав там агресивно на нього наїжджати. Він почав лізти, я так розумію, в біку. Лихачем виявився священник Богдан Кунт. Відео з панотцем та ще кількома порушниками виклали в мережу. Там одразу щинилася хвиля обурень. Киянин Олег переглянув кадри й тетерів. Я побачив повтор моєї ситуації, яка була зі мною рік тому. З цим же автомобілем? З цим же автомобілем, так. Чоловік упізнав у порушникові свого кривдника. Розповідає, рік тому, коли йшов по пішохідному переході, його на повній швидкості збив автомобіль, водій зупинився. З матами накинувся на мене та наніс удар в обличчя. Цей саме чоловік, який на світлині був, на так, відео? Так, це він був. Я його впізнав, так. Десь на мить втратив свідомість, впав, розбив коліно. Чоловік показує світлину, яку встиг зробити до втрати свідомості, машина та сама. Слідчий
який приймав у мене заяву, він розповідав, як буде тяжко його знайти. Ми їдемо шукати панотця на Київщину у село Велика Олександрівка. При в'їзді завертаємо до першої церкви і бачимо там уже знайомий нам автомобіль. Вон та сама автівка стоїть із такими ж номерними знаками. Стукаємо в браму. Отче Богдан є? Я не знаю. Зо півгодини чекаємо, але до нас ніхто не виходить. І телефон теж не бере. Він дома. Машина стоїть, та він дома. До церкви під'їжджають поліцейські. Вас на нас викликали? Так. Побачивши правоохоронців, батюшка виходить до нас. Ви може не показуєте, я це все бачу. Твердить, того дня активісти його спровокували, але визнає, повівся грубо. Навіщо кидатися під машину, копати її? Я зупинився тільки для цього, щоб кажуть, слухай, що ти робиш? То не без гріха. Ви казали, що засунете балончик. Ні, я кажу, засунь, знаєш куди? От туди і засунь. Каже, навмисне порушував, об'їжджав затор по пішохідній доріжці, бо поспішав. Я не знаю, ви покажете то чи не покажете, але в мене є був такий один аргумент. Який аргумент, що ви спішили? Проблема була в таблетках. У мене дитина важко хвора. Мені треба срочно ті таблетки взяти, щоб дитині привезти. Та додає, відтоді, як відео з'явилось у мережі, йому почали погрожувати. Підтверджує це смс-повідомленнями про торічний наїзд на пішохода та побиття його не пам'ятає. Кілька місяців тому десь збили людину, ще відгамселили і втекли. Почекайте, тут десь зафіксовано. Я вам скажу, ви знаєте що, я вчора вас бачив, ви були п'яні, валялися в мене під забором. Цього разу активісти до поліції не зверталися, от Олег, якого піп збив на переході торік, знову готується піти до слідчих. Антон Страшко та Максим Шинкаренко, спецкор 2+2. Він відтепер підозрюваний. Колишньому головному податківцю країни Мирославу Продану, який виїхав з України, заочно оголосили підозру у незаконному збагаченні. Сам Продан заявляє, що від слідства не тікав, мовляв, а виїхав лише на лікування до Німеччини і планує повернутися і доводити свою невинуватість. Натомість в антикорупційній прокуратурі стверджують, що Продан ухилявся від допитів щодо походження чималих статків. Посадовець, який останні 13 років працював лише у податковій, рожився двома розкішними вілами на турецькому узбережжі за 2,5 мільйони євро. Також у Продана знайшлися дві дорогі київські квартири та три дуже недешеві автівки. Загалом, за даними прокуратури, експодатківець мав добра на 89 мільйонів гривень, які здобув лише за 2 роки роботи на керівних посадах в Державній фіскальній службі. За 4 дні, якщо Продан утретє не з'явиться на допит, його планують оголосити в міжнародний розшук. Він викликаний втретє на 20 листопада, от, якщо не чує, то от, публічно викликаємо втретє на 10 годину 20 листопада 2018 року. Сподіваємося, що з'явиться. Якщо того числа не з'явиться, звичайно, що буде тоді вже як підозрюваного здійснення заходів щодо приводу та оголошення в розшук. Протест за кермом. Французькі водії, обурені підвищенням податків, на пальне скликають протести. За зміни на цінниках погрожують транспортним колапсом. У соцмережах народився масштабний рух жовтих жилетів. У різних містах водії в яскравому вбранні збираються на протести. У Ніці розгнівані люди намагалися геть заблокувати відому на весь світ набережну. І спинятися там не збираються. Обіцяють ще масштабніші демонстрації по всій країні вже завтра. Вимога амбітна. Хочуть відставки президента Республіки Еммануеля Макрона. Його уряд затвердив збільшення податку ще 2017-го. За останній рік, бідкуються французи, ціна на найпопулярніше в країні дизельне пальне зросла вже на 20%, причому в ціннику на пальне понад половину становить саме податок. Зображення комуністичних тиранів та радянська символіка. У Дніпрі оформлення готелю спричинило скандал. Інститут національної пам'яті погрожує зверненням до Генпрокуратури. Активісти блокадою споруди вимагають від готельєрів негайно прибрати всі нагадування про комуністичний режим. Працівники готелю на те обурення відреагували дзвінком до поліції, бо запідозрили, що то просто захоплення бізнесу. Чого втім більше, ідеології чи звичайного рейдерства, дивіться просто зараз. Ленін із чаєм, Ленін із Крупською та дітлахами. І навіть реєстрація малюка під бюстом Ілліча. Ну так воно було при Савдепі. І Ленін. Ну, звісно ж. Тут більше сотні картин, є навіть велетенські, найстарші 80 років. Ленін, Сталін і Карл Маркс. Радянські символи тут чи не на кожному кроці. Картини на обох поверхах готелю. Лише номери соцреалізм
обійшов. Увагу до комуністично-мистецької спадщини привернули активісти, які обурилися побаченим і викликали до готелю поліцію. Сталін, Леніна, особливо цинічно зараз в картинах, де він сидить, п'є, їсть, там колоски. Наступного тижня у нас річниця Голодомору. Це не реклама комуністичного режиму, а експозиція приватної колекції соцреалізму, виправдовується у готелі. Кажуть, картини – родзинка закладу. Висять тут вже 18 років від самого початку роботи. Смотрите, думають, от це да, напрасно, може бути, я туди хочу. Взрослі люди теж їм цікаво, іностранцям це цікаво. Поліція скарги зібрала, проте картини лишила на місці. Поки ознак кримінального правопорушення слідчі не вбачає, однак треба провести відповідну перевірку. Мистецтво чи пропаганда? Вирішувати треба окремо по кожному полотну, кажуть мистецтвознавці. Вони визнають, у роботах того часу є справжні шедеври, бо навіть видатні художники мусили підкорятися режиму, інакше лишилися б без роботи. Ну що робити? Время таке було. Да, треба було воспіти образ Леніна, поставити на п'єдестал Сталіна, тому що другого не дано було. Не лише за моралью, а й за законом мали прибрати Леніних і Сталіних ще 3 роки тому, кажуть в Інституті національної пам'яті. Відтоді символіка комуністичного режиму в Україні під забороною, окрім музеїв. Власне, це є пропагандою. Готель не є, власне, музеєм. І, власне, внутрішнє оздоблення не є музейним простором. Аби декомунізувати готель, в інституті готові навіть звернутися до Генпрокуратури. Та після пережитого блокування підприємці вже самі познімали усіх вождів, а з ними і Карла Маркса. Про всяк випадок. Нам, звісно, буде плохо, це наша фішка. Нам прийдеться робити ремонт. Яка доля чекає на картини далі, поки невідомо. Тим часом на соцреалізм нині неабиякий попит серед іноземців, кажуть експерти. Особливо за такими творами полюють китайці. Більшість тематичних ліній виявляється їм близькою. І що, готові по кілька навіть тисяч? Готові. В Україні ж прихильникам такого декору нагадують про кримінальну відповідальність і закликають до здорового глузду. У Німеччині жодна установа не повісила б у холі портрет Гітлера, нехай навіть пензля найвідомішого митця. Ольга Павловська, Інна Лебеденко, Олександр Куліш та Андрій Ветушкін. Спецкор 2+2. Ударна безпілотна авіація. За нею майбутнє, в один голос твердять військові експерти. Україні вони конче потрібні. І нібито про закупівлю саме таких комплексів, зокрема турецьких байрактарів, нині домовляється Київ зі Стамбулом. Водночас вітчизняні розробники, державні підприємства і приватні твердять, вони здатні виробляти техніку точно не гіршу, а можливо навіть і кращу за іноземні зразки. І що важливо, вартуватиме це значно дешевше. Дмитро Мороз намагався з'ясувати, навіщо нам чуже, якщо самі здатні. Осінь 17-го на литовищі державного підприємства «Антонов» презентують нечувану донині в Україні розробку – тактичний безпілотний комплекс «Горлиця». За словами інженерів, безпілотник здатен літати на понад 1000 кілометрів і бути в небі понад 7 годин. Досі майже недосяжна мрія українських військових. У випадку, коли Міністерство оборони буде включати його до державного оборонного замовлення наступного року, то вже наступному році Антонов обіцяє поставити комплекс, який здатний виконувати і розвідувальні, і бойові завдання. Минув лише рік, а про Горлицю майже нічого не чути. Натомість найвище керівництво держави відвідує Туреччину. І там нібито підписує угоду про закупівлю тамтешніх безпілотників «Байрактар ТБ-2». Рік по тому секретар РНБО каже... Що стосується «Байрактар», то дійсно зараз ведуться переговори щодо купівлі цього безпілотного комплексу. Хочу об'єктивно сказати, що такого рівня оперативних ударних безпілотників поки наша українська промисловість не виробляє. «Байрактар» – непоганий середнячок, але вартість його захмарна, переконані українські виробники озброєння та військової техніки. Общий оборонний бюджет наш на закупку воєнної техніки – це $400 мільйонів. 400 мільйонів. И при этом мы пытаемся купить комплекс стоимостью порядка 70-100 миллионов долларов, то есть отдав на него практически четверть нашего бюджета. Мало того, українські виробники справді мають сумнів, що «Байрактар» буде настільки ефективним в українських реаліях. Ми воюємо не з маджахедами. Ми воюємо з російською армією. І ця мішень, которая летит 130 км в час, і у неї 12-метровий розмах крила і 6-метровая длина, это замечательнейшая мишень, которую можно сбить.
Тим часом на Антонові проєкт безпілотної авіації припадає пилом. Горлиця чекає на чергову модернізацію і увагу з боку вітчизняних політиків. Тільки вони зможуть реанімувати цей проєкт. Було багато всяких обіцянь, ну, в общем-то, контракт від Міністерства оборони так і не був заключений. Головний аргумент на користь турецького безпілотника – його оснащення високоточними ракетами. Дійсно, на сьогоднішній день в Україні немає розробок ракет, які можуть використовуватися на безпілотних літальних апаратах і управлятися з безпілотного літального апарата. Але є у нас КБ «Луч», которая готова взяться на такую, за такую разработку, но оно не возьмется без финансирования. Колишнє державне, нині приватне підприємство з Чернігова теж розробило тактичний безпілотний комплекс, який планувався як і ударний, зокрема. Випробування на полігонах пройшов успішно, коштує дешево, вимогам НАТО відповідає, але і він нашій армії не потрібен. Техніка повинна відповідати натовським стандартам і вона повинна бути конкурентна по ціні. Ну, це досить складні вимоги. Чому? Щоб була техніка конкурентно спроможною і дешевою, такого, в принципі, не буває. Тим часом інженери з Антонова виживають за рахунок контрактів транспортної авіації, а чернігівські куліди не продають свої пташки на захід. Дмитро Мороз, Володимир Остапенко, спецкор 2+2. Французи масово відкорковують пляшки. За традицією, саме всередині листопада країна з розмахом святкує новий урожай молодого вина Божоле. Як відбувається дегустація у Парижі, на власні очі бачила і готова поділитись емоціями Марія Єщенко. Свято Божоле у Франції – це коли навіть на спокійній вулиці, як ця, звідусіль долинає музика і сміх. Цього вечора майже у кожному бістро і брасері абсолютно неповторна атмосфера, а келих молодого вина наливають безкоштовно. Звідси музика долинає найголосніше, отже, ходімо! Коли йдеться про вино, французи вкрай консервативні. Торішнє божоле з банановим смаком стало повним фіаско. Цього року виноробам вдалося повернутися до класики. Погода стала у пригоді. Літо у Франції видалося сонячним, спекотним, але без засух. Тому смак у молодого вина насичено фруктовий. Але і він до вподоби не всім. Як і щороку, воно не смачне, ми це знаємо і все одно його п'ємо. Будь-який привід хильнути підійде, як би це погано не звучало. Ми любимо вино. Французи надають перевагу вину довгої витримки. Кожна друга пляшка Божоле йде на експорт. Більшість – до Японії. Однак сьогоднішня дегустація – це традиція, яка, здається, не втрачає своєї популярності. Тому свято триватиме аж до ранку. Марія Єщенко, Андрій Коваль з Парижа. Спецкор 2+2. Вживати рекомендовано, аби позбавитись від холодної депресії та труками. Всевидюще їх значно побільше на українських дорогах. Лише повідомлення, що варті вашої уваги, будуть далі в спецкорі. Залишайтеся з нами. Боксер у рясі. З матами накинувся на мене та наніс удар в обличчя. У столиці скандал. Священник виявився знавцем добірних матюків та неабияким майстром рукопашного бою. Комуністичні істукани і решта радянського ідеологічного спадку. Ленін, Сталін і Карл Маркс. Радянські символи тут чи не на кожному кроці. У Дніпрі битва чи то за ідеологію, чи просто за прибутковий бізнес – готельний. Руйнівний вогонь. Рятувальників Каліфорнії щодня знаходять тіла загиблих через пекельні лісові пожежі, які не припиняються на території штату. О май гад. За останніми даними, стихія забрала життя 66 людей. 10 поліція ще не ідентифікувала. Розповіли рятувальники про зниклих безвісти. Надзвичайні служби зібрали список із понад 600 імен. Наразі намагаються дізнатися про долю цих людей. Припускають, що частина з них благополучно втекли від вогню і закликають тих, хто побачив себе в списку, повідомити владу, що вони в безпеці. Лісові пожежі на півдні та півночі Каліфорнії стали найсмертоноснішими в історії штату. Наразі тисячі рятувальників працюють, аби зупинити вогонь. Пити, аби не замерзнути і не впасти в депресію. Коли стає менше сонця, разом із температурою знижується ще й життєвий тонус. Дієтологи та психологи радять саме пити. Що саме, які існують нешкідливі для здоров'я альтернативи, з'ясовувала Ольга Нескородіна.
Головне завдання на цей місяць – це просто вижити. Якщо ти пережив листопад, далі тобі стане легше і життя буде поліпшуватися. До цієї настанови Олена підходить дуже серйозно. Каже, коли довкола сіро і холодно, легко впасти в хандру. Рятується спортом, роботою і куховарством. П'ятницю ввечері я готую свій фірмовий суп. Називається «Глінтвейн». Її варіант для лінивих. Домашнє вино. Тут у мене якась незрозуміла суміш із супермаркета. Все змішати, додати фруктів і не доводити до кипіння. Так пахне листопад. Ну як? Глінтвейн – найпопулярніший напій зимового сезону. Минулого року, наприклад, за місяць роботи різдвяного містечка у столиці випили понад 200 тонн глінтвейну. Він зігріває і душу, і тіло, але має тимчасовий ефект і небезпечні наслідки. Алкоголь, в принципі, вважається гарним антидепресантом і гарним речовиною, яка знімає стрес. Але в нього є свої великі мінуси. Стрес ви можете напругу собі зняти, але залежність собі можете заробити таким чином. Більше починають пити чай. Так, бармен Ярослава розуміє, що прийшла зима. У неї окрема карта для кожного сезону. Найбільше гостям до вподоби її улюблений напій – обліпихово-апельсиновий збитень. Слівочне, сладке, согріваюче та ідеальний напіток, який согріє вас в зимню пору. Апельсиновий фреш, обліпихове пюре, трохи медового сиропу – усе підігріти паром, прикрасити апельсиновими чіпсами, аби зігрівав колір. Дуже красивий цвіт. Життя стало яскравішим. Ярославі 25, їй ще можна. А от старшим дієтолог радить подумати про наслідки вживання цукру. Дієтологія – таке страшне слово, там глікація білка, як, там, запалення організму, яке провокує цукор. Найефективніше зігрітися і поповнити запаси вітаміну С та антиоксидантів, запевняє дієтолог, допоможе зелений чай з лимоном та імбирем. Унікальний продукт, який звільняє нас від бактерій, який очищує, який зігріває, а також посилює сексуальний потяг. Краще віддаватиме свої властивості, якщо його дрібно нарізати, натерти або просто розтовкти. Усе закинути в термос, так зберігатиметься тепло. І пити щонайменше пів літра на день. Так поповняться запаси вітаміну С та антиоксидантів, а разом з ними і настрій має покращитися. Якщо разом зі зменшенням кількості світла і тепла знижується ваш життєвий тонус і не допомагає ні їжа, ні питво, ні спорт, є безвідмовний спосіб – обійми. Але якщо поряд немає близької людини, мене, наприклад, завжди рятує мій ксерокс. Ідіть до мене, мій хороший. Ольга Нескородіна, Валерій Ситюк, Спецкор 2+2. 2 300 000 гривень штрафів за перевищення швидкості виписали вже патрульні. Лише за місяць роботи з приладами Трукам. По Україні їх працює нині 25 мобільних бригад із вимірювачами швидкості. А вже наступного тижня кількість таких приладів обіцяють збільшити. Проте наскільки і де саме з'являться нові Труками, в поліції поки що тримають у таємниці. Лише переконують, що їхнє завдання не назбирати грошей, а привчити водіїв їздити безпечно. Що ви не складаєте постанову? Вони ще не підтягують дані, які мають... В них якісь проблеми з даними, щось в них не підтягує. Це Олександр. Він водій рейндж-ровера і на 36 кілометрів перевищив дозволену швидкість. Посвідчення водія в базі немає. Це теж Олександр. Він патрульний і в його руках прилад, яким ловить порушників швидкості. Є деякі водії, що починають встроювати, так сказати, концерти. Не вірять нашому приладу, хоча він сертифікований. Прилад Трукам уперше з'явився на українських дорогах іще 10 років тому. Коли деївців розігнали, лазерні прилади вимірювання швидкості теж вирушили на відпочинок. Друге пришестя сталося місяць тому. 25 Трукамів разом із патрульними розставили на головних трасах державного значення. У столиці ощасливили водіїв, що рухається проспектами Перемоги та Бажана. Їхав даний водій зі швидкістю 103 кілометри. Пані на білому «Інфініті» так поспішає до Києва, що й не помічає, вона вже в столиці. Куди ви так летіли? Летіла 100 кілометрів в час, та не летіла. Заплачу 500 гривень. Лише за перший місяць роботи з Трукамами поліцейські склали більше 8 000 постанов. Загальна сума штрафів – 2 300 000 гривень. Сплатили 58% порушників, тобто більше 1 000 000 гривень, уже в державній скарбниці.
У поліції результатами тішаться і хочуть іще. Буде більше, будемо оголошувати. По мірі того, як будемо нарощувати кількість приладів, будемо оголошувати. Будете бачити це на Фейсбуку, на сайті. У поліції переконують, їхнє завдання не назбирати грошей, а привчити водіїв безпечно їздити. Тому по кущах не ховаються. Стоїть знак, що ведеться відеофіксація. І ми не стоїмо на проблискових, ми не ховаємося там по кущах, нас видно добре. Ми в світловідвиваючих жилетах. Думаю, водії, які не порушують, їм бояться нема чого, правильно? Для тих, хто любить поганяти, готують підвищення штрафів у шестеро і легалізацію автоматичної системи фото-відеофіксації. Штраф у 3400 гривень має зменшити кількість ДТП та жертв на дорозі. На майбутнє, будь ласка, не порушуйте, дотримуйтесь швидкісного режиму. Це ваша безпека. Ігор Бондаренко, Роман Сищенко, Спецкор, 2+2.